місяці тому правоохоронці голосно заявили, що спіймали банду, за якою численні пограбування і розбої. Тоді у Буштині затримали групу осіб за підозрою в крадіжці у самотнього пенсіонера національної та іноземної валюти на суму понад півмільйона гривень. Хлопцям пришили ще низку подібних злочинів у районі. У збройному нападі звинувачують сина Марини Лазур, якому 22. Мовляв, злочин скоїв хлопець із двома товаришами. Жінка провину сина заперечує, мовляв, коли це сталося, він був удома. Але у цій справі мати – єдиний свідок захисту. В той день, коли у нас в Стечівському районі СНТ Буштина произошло розбійне нападіння, він був вдома. Ну, кроме меня, свидетеля, больше никого нет. Потому что так как это было утром, разбойное нападение происходило где-то к 7 часов утра, я всегда на работу выхожу в 7.05, 7.10, когда как. И я, собственно, сына видела дома. Серед обвинувачуваних і неповнолітній син Оксани Андришин. На мого сина забрали рік 1999 рік, теж за розбійне нападіння, яке він не робив. В той час він знаходився, 6.45 він виїжджав з Буштина. Є на камерах, як він виїжджав на машині. То він 6.45 виїжджав, він у хусті на той час був, коли було то нападіння. За кермом тоді був друг затриманого, який засвідчує, в момент злочину обвинувачений був разом із ним. Можу стверджувати, що я і неповнолітній Андришин зраненько в 6.45 ми поїхали в хуст. Туди, коли ми їхали, є у них тут на відеокамерах. Коли ми верталися, нема, вони взяли, повидаляли отсюди. Відео стороні обвинувачених надати відмовляються, заявляє адвокат сім'ї Лазар. До того ж, він продовжує, була порушена процедура слідства. Арештований може бути тільки особа, якій оголошено і вручено підозру. Заявляє слідчий, що в момент проведення обшуку він оголошував і підозру, і знайомив мого підзахисного із клопотанням про його арешт. Однак кримінальним процесуальним кодексом такі дії не передбачені, вони є незаконними. Жінка заявляє, її сина назвали винним через особисту неприязнь правоохоронців до нього. Зараз він знаходиться у СІЗО. Сторона захисту вже в обласному апеляційному суді клопоче про зміну міри запобіжного заходу на домашній арешт. Адже на попередніх засіданнях його відхилили. Вони закінчувалися просто так, що нам не давали, нам відказували в ходатайстві про домашнє змінення запобіжного заходу. Вони сидять, взагалі не виноваті, вони не совершали цього розбійного нападіння, їх там на розбійному нападінні не було. І у нас нету, я вважаю, що нету приводу, щоб тримати їх за решеткою. У ході судового засідання прокурор зі слідчим не з'явилися. Не було і самого підозрюваного сина пані Марини. Відтак засідання перенесли. Тож якою буде доля обвинувачуваних, невідомо. Вони залишаються під вартою.